На будівництво доріг в Первомайському районі облрадою впродовж останніх 3 років було виділено найменше коштів в порівнянні з іншими районами Миколаївщини. Таку інформацію озвучив на черговій сесії Первомайської міськради народний депутат по 132 округу Максим Дирдін. Головною причиною такої ситуації нардеп назвав відсутність планомірної роботи в цьому напрямку, зокрема депутатів облради, обраних від Первомайщини. Чому такі цифри на Первомайський район? Їх є декілька причин. Зокрема, є суб'єктивний фактор, це що ніхто не намагався добитися цих коштів, тому що, на превеликий жаль, як практика показує, це треба урвати ці кошти для того, щоб Первомайський район міг отримати на ці дороги. Сам слово урвати, тому що по-іншому, по справедливому розподілу коштів, воно не відбувається, на превеликий жаль. І так само це були попередні роки каденції 8-го чи 7-го скликання облради. Другий момент, коли ми говоримо про виділення коштів на дороги, наприклад, які поєднують із селами, то виникає питання перше, а є проєктно-кошторисна документація? А її немає, тому що ніхто цим не займався в попередні роки. Її немає. Коли навіть і можна було гроші вибити, але є документація, немає цієї документації. Тобто ніхто планомірно не займався цією роботою щодо формування їх по районах, щоб була документація і зразу можна було ставити і цей ПКД вимагати коштів на ці дороги. Депутатка Тетяна Ушкарьова зазначила, що про кількість виділених областю коштів депутати міськради часто дізнаються постфактум. А нельзя быть депутатом городского совета, знать о том, что вы выделяете деньги именно на дороги заранее. А не так, когда уже это все состоялось, лично я не знаю, вот кто-то это и знал, я лично не знала о том, что были выделены такие деньги. Надо задавать вопросы тем депутатам облрады, которых избирали и в этот созыв, которые затянули для Первомайска аж 3,7 миллиона, чтобы вы понимали, на цей рік. А все остальное перетянули в соседние районы, там, где есть объемы. Ну вот давайте заранее все знать, когда вы Заранее Я же заранее докладываю вам, не требовали. что 3,7 заранее уже выделили, чтобы никто себе ни в чем не отказывал. Просто так денег никто не даст. Надо оставить, вырезать зубами, пирогами. Так вот, и ваша просительская сила тоже находится в облраде. Пожалуйста, все, присоединяйтесь к этой инициативе, для того, чтобы можно, чтобы было сдвинуть мяч на две точки. Нардеп закликав нинішніх депутатів обласної ради та представників Первомайської ОТГ долучитись до пошуків вирішення проблеми на спільному зібранні в райдержадміністрації 25 лютого.